31 травня 2020 року, в сьому неділю після Пасхи, святих отців Першого Вселенського собору, високопреосвященіший Филип, митрополит Полтавський і Миргородський очолив божественну літургію в храмі на честь Горбанівської ікони Божої Матері Богородицького Горбанівського жіночого монастиря міста Полтави. Його високопреосвященству співслужили прес-секретар єпархії протерей Миколай Довганич, духовенство обителі та міста Полтави. Високопреосвященніший Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, за божественною літургією звершив деяконську хіротонію Сергія Дебре. За богослужінням молилася ігуменя Ангеліна сестрами обителі. За божественною літургією була піднесена сугуба молитва про позбавлення від епідемії коронавірусу. Після запричасного віршу проповідь виголосив ієрей Сергій Омельяненко. Святі отці Вселенського Первого Собора, моліть Бога нас! Смотрите на їхню віру, дерзновення, молитву і уповайте к їхній помощі. Знайте, що святые, вони близько возле нас, вони хоч і невидимі, але вони близько возле нас. Возле кожного із вас ангел-хранитель. Наша з вами задача – ніколи не ослабевати віри. І Господь нас услышить і поможе. Амінь. Після богослужіння владика привітав вірних з недільним днем, звернувся з архіпастирським словом та благословив усіх.